Як ведеться підрахунок історичного часу? Що таке відлік часу в історії? Вивчати історію без дат неможливо, тому для вчених істориків важливо не лише дізнатися про саму історичну подію, а й установити її дату та тривалість. Утім, для того, щоб орієнтуватися в часі, наприклад, визначити рік події, потрібна його точка відліку ера від латинського вихідне число. Ерою літочисленням називається лічба відлік років від певної події. Щоб вести відлік часу, люди домовлялись, який рік вважати першим. Найчастіше народи в давнину вели відлік часу від якоїсь визначної події в їхньому житті. Так стародавні єгиптяни розпочинали відлік часу від початку володарювання кожного правителя. Давні римляни вели відлік часу від заснування міста Рим. Народи, які сповідують іслам, ведуть літочислення 622 року, коли пророк Мухаммад, засновник цієї релігії, рятуючись від грізної небезпеки, переселився з Мекки до Медіни. Таким чином, у різних народів відлік часу вівся по-різному. А це було незручно. Що означає наша ера? Близько двох тисяч років тому виникла християнська релігія. Серед багатьох народів поширилася віра в те, що на землі у вигляді простої людини жив Син Божий, Ісус Христос. Згодом народи, котрі сповідували християнство, стали вести відлік часу від Різдва Христового моменту, коли народився Ісус Христос. Так почалася християнська ера, яку стали називати нашою ерою. Нині ця ера прийнята майже у всьому світі, не лише християнами. А й у тих країнах, де християнська релігія не була поширена. Проте люди жили і творили і до Різдва Христового. Усе, що сталося до моменту народження Ісуса Христа, вважається подіями до нашої ери та записується скорочено до НЕ або до РХ – до Різдва Христового, наприклад, 345 рік до нашої ери. Рік нашої ери, тобто дату події, що відбулася після Різдва Христового, зазвичай вказують без позначення. Що потрібно знати при лічбі років? Одним з основних вимірників історичного часу є рік. Аби простіше рахувати великі проміжки часу, кожні 100 років вважають одним століттям або віком, тисячу років або 10 століть це тисячоліття. Під час написання історичної дати використовують такі скорочення Тисячоліття тис, століття Есте рік, роки Р.Р. Щоб уявити плин історичного часу, намалюємо пряму лінію, позначимо на ній початок нашої ери і нанесемо часові проміжки роки, століття, тисячоліття. Таку лінію називають шкалою або стрічкою часу. Праворуч віддати народження Ісуса Христа події нашої ери, ліворуч до нашої ери. Рік напередодні народження Ісуса Христа називають Першим роком до нашої ери, а перед цим були другий, третій і так далі роки до нашої ери. Тобто, відлік часу до Різдва Христового іде немов би у зворотному порядку. Наприклад, друга Пунічна війна розпочалася. 218 році до нашої ери, а завершилась у 2001 році до нашої ери. Якщо потрібно дізнатися, скільки років відбувалася та чи інша подія, яка сталася до нашої ери, то від початку події віднімаємо рік її завершення. Наприклад, 218-201 мінус двісті Таким чином, друга Пунічна війна тривала 17 років. Для подій нашої ери все навпаки, від року кінця події віднімають рік її початку. Слід запам'ятати, що під час підрахунку років до нашої ери, чим більше число років, тим подія відбулася раніше, тобто далі від нашого часу. Утім, дати деяких подій історики вказують лише приблизно. Причина цього в тому, що не про всі історичні події є точні відомості в історичних джерелах або такі події відбулися в часи, коли ще не було писемності. Як визначити століття та тисячоліття? Запам'ятайте під час лічби часу потрібно врахувати, що нульового року в історії немає. Історія людства охоплює величезний проміжок часу від моменту виникнення людини до сьогодення. Тому, вивчаючи історію, вам треба навчитися визначати століття та тисячоліття, коли відбулася подія. На що варто звернути увагу? Перше століття нашої ери розпочинається 1 січня першого року і закінчується 31 грудня сотого року. Друге століття починається відповідно 1 січня 101 року. Отже, початкові роки століть це 101, 201, 301 і далі. А роки з двома нулями 100-200 1900, тисячі останні роки століть. Тисячоліття це тисяча років або десять століть. Перше тисячоліття нашої ери розпочалося першого року і тривало до тисячного. До першого тисячоліття належать століття від 1-го до 10-го до другого і так далі. Третє тисячоліття розпочалося у 2001 році. Як бачимо, зі стрічки часу відлік століть та тисячоліть до нашої ери іде у зворотньому порядку. Спочатку йде десяте тисячоліття до нашої ери, потім дев'яте і нарешті перше тисячоліття до нашої ери. Перше тисячоліття до нашої ери у свою чергу розпочинається з 10 століття до нашої ери, потім іде 9 і завершується першим століттям до нашої ери. У підручниках та історичних працях, як правило, роки позначають арабськими цифрами, а століття та тисячоліття римськими.